Замість відпочинкової зони – рівнина. Позаду палацу Потоцьких знищили французький парк. Багато років тому на цій ділянці був лише котлован, який залишився після невдалих спроб збудувати метро. А коли палац передали галереї мистецтв, колишній директор музею Борис Возницький впорядкував цю територію. Тут зробили клумби, висадили дерева та кущі. Нині ділянку перетворили на пустир. Справу розслідують правоохоронці спільно із копами.